Дякую, Андрій Миколайович. Дякую, Володимире Анатолійовичу. Вітаю всіх шановні учасники форуму. Та незважаючи на екстраординарні обставини, щиро вдячний, що змогли доєднатися, доєднуєтеся. Ну, у нас таке життя, що ми маємо реагувати по суті онлайн. Тому, щоб не затягувати власний час, я постараюся максимально звузити ті моменти, які планувалися, тому трішки на сценарій буде коригуватися. Відповідно, наша тематика, яка запропонована для панельної дискусії, вона сьогодні є надзвичайно актуальна. Ви бачили, вітальні слова наші гості вже порушили, піднімали цю тематику. Тому я думаю, що ми зараз спробуємо з експертами проговорити ті ідеї, які зародилися власне після Другої світової війни, після її завершення, коли Роберт Шуман і Жан Моне сформулювали цю концепцію європейської інтеграції. І власне Україна за останні 2 роки досить інтенсивно рухається в руслі повернення в своє цивілізаційне середовище, власне, в європейську родину. І дійсно за цих 2 роки були зроблені надзвичайно багато кроків. Проте це не значить, що членство нам гарантоване. Нам ще потрібно дійсно багато що робити. Тому, власне, я хотів би перейти до представлення наших експертів, які в змішаному форматі сьогодні до нас долучилися. Пан Іван Нагорняк, вже ми чули його виступ. У нього, на жаль, трішки накладка, враховуючи інтенсивний графік віце-прем'єр-міністра Ольги Стефанішиної. Я з великою приємністю хотів би запросити пані Тамілу Ташеву до нас в президію постійного представника президента України в Автономній Республіці Крим. Також Олександру Гусак, виконуючого обов'язки генерального директора Директорату європейської та євроатлантичної інтеграції Міністерства освіти і науки України. Також пан Міхал Потоцький, бачу присутній, польський журналіст, редактор щоденника «Дзенні газета «Правна», викладач Варшавського університету. Запрошую вас, будь ласка. І також онлайн до нас мають доєднатися пані Валерія Іванова, заступник голови Державного агентства відновлення та розвитку інфраструктури України. Також я бачив присуття пані Маріана Пахордінова, асоційована аналітикиня центру «Нова Європа», випускниця університету Шевченка, які багато хто з наших спікерів, і пані Наталія Речук, начальник управління міжнародного співробітництва та європейської інтеграції Міністерства молоді та спорту України. Це власне ті, хто сьогодні будуть брати участь. Власне, перемістимося вже в такий формат. Відповідно, хотілося б дійсно розпочати нашу розмову з того, що власне рух України в напрямку європейської інтеграції він вже триває майже 10 років. З 2014 року, після Революції Гідності, Україна стала на цей незворотній шлях, і дійсно це є пріоритет державної політики і власне всього українського суспільства. Відповідно, я хотів би власне зорієнтувати наших спікерів і висловитися власне з приводу досягнень і перемог, які ви власне можете виділити досягнення перемоги як ключові за цей період, і який вони мали вплив на трансформаційний поступ країни, як наша країна змінилася, чи відповідає це очікуванням? Було прекрасно почути ваші рефлексії з приводу цієї тематики. Ласка. Дякую. Перше, я хочу подякувати організаторам заходу. Завжди приємно говорити про такі важливі актуальні речі, як європейська інтеграція, тим більше в стінах своєї армії. Щодо досягнень того, що змінилося, мені дуже резонувало, що вітальному слові про цінності, бо європейська інтеграція зараз це також про сенси, про цінності, про настрої, про очікування.
Якщо ми візьмемо опитування соціологічні 2012 року, в той момент 36% громадян України підтримували вступ України до Європейського Союзу. 16-й рік, якщо я не помиляюсь, 50 чимось. Зараз ми маємо 80+. Тобто сенси змінилися і цінності змінилися. Більш того, змінилися не лише ми, змінилася Європа. Тому що взяти аналогічні опитування Євробарометра, літо 23-го року 66 чи 65% європейців підтримують надання Україні статусу кандидата на членство і бачать Україну як майбутнього члена Європейського Союзу. Тому безперечно дуже все прискорилось після 24 лютого 2022 року, і ми можемо бачити, що фактично Європа, дійсно, Іван про це згадував, вчинила безпрецедентні дії. Вона відкрила свої кордони для мільйонів українців, прихистила українських дітей, дала їм освіту, відкрила нові програми підтримки для українських громадян. І це говорить про те, що Україна є частиною Європи вже, і Європа очікує на нас. Менше з тим, говорячи про те, що європейська інтеграція – це про сенси і про цінності, це також про доволі практичні речі, наприклад, безвіз, наприклад, можливості, більше можливості академічної мобільності для студентів, участь в програмах для освітян і науковців. І тут пан Сергій згадував про батьків-засновників Жана Моне і Робера Шумана. Я хочу наголосити, що не дарма один з напрямів великої програми Erasmus Plus, який присвячений європейським студіям, якраз має назву, названий на честь Жана Моне. І підсумовуючи, я хочу дати невелику цитату з декларації Шумана, який, в принципі, один з установчих документів до договорів про створення європейських співтовариств. Це про те, що забезпечення миру у світі потребують зусиль, які співмірні з тими загрозами, з якими він стикається. І зараз ці слова, попри те, що їм 70 більше років, вони актуальні, і процес розширення Європейського Союзу фактично є тією відповіддю на ті виклики, які стоять перед сучасною Європою. Дякую, Олександр. Пані Таніло. Але звісно, що кілька тез хотілося б власне сказати. Я дійсно в основному слові говорила про цінності, але абсолютно погоджуюсь, що це в тому числі такі дуже прикладні речі. Наведу один з прикладів, коли ми отримали можливість безвізового режиму з Європейським Союзом. Власне, запит на можливість отримання українського документу від мешканців тимчасово окупованого Криму, він був дуже, дуже великим. Власне, ми завжди говорили про те, що який може бути, знаєте, зв'язок такий постійний між громадянами, які проживають на тимчасово окупованій території, і нами, і представниками держави, державою взагалі на підконтрольній українському уряду території. Ми якби зрозуміли, що це питання в тому числі сервісів, да? Тобто це дуже прикладні якби речі. І, власне, коли потім зрозуміло, що в Криму не може бути жодних опитувань соціологічних і так далі, але люди, які приїжджали до підконтрольного уряду території Херсона, ми спілкувалися з ними, всі вони говорили про важливість цього українського документу, який їх об'єднує, поєднує з державою України і з усім цивілізованим світом. Для них це важливо, тому що те, що втратили кримчани, це відчуття гідності, це відчуття, власне, свободи і це відчуття інтегрованості у світ.
І, власне, коли ми говоримо про європейську інтеграцію, я безперечно впевнена, що для нас дуже важливо, щоб всі наші території увійшли до Європейського Союзу. Власне, те, про що говорить президент України, що ми не можемо розмінювати наші території на можливість євроатлантичної інтеграції. Ми не можемо допустити собі можливості заморожених конфліктів. Ми бачимо, як на високому політичному часто рівні, та ці вже теж обговорюють, що Україна може увійти без своїх окремих територій до, наприклад, НАТО, і це вже достатньо такі серйозні, знаєте, тези звучать від високих посадовців. Але дуже важливо, щоб Україна однозначно увійшла до Європейського Союзу і до НАТО, увійшла до всіма територіями, і це дуже потужний сигнал для людей, які перебувають на окупованій території. Друге, що хотілося б сказати, говорячи про комплексність підходу, да, до європейської інтеграції, власне, це і про місцеве самоврядування, це і про керованість процесів, це і про інституції, які мають бути потужними і сильними. Власне, що для нас дуже важливо, показувати нашим міжнародним партнерам, що так, ми готуємось до вступу однозначно, і ми готуємось до того, яким чином бачимо наші деокуповані території в майбутньому, які там будуть процеси, як ми будемо працювати там з людьми. Коли ми говоримо про відновлення міжнародного права на цих територіях, ми говоримо про права людини на цих територіях. І це означає, якщо ми йдемо до Європейського Союзу, ми не можемо, знаєте, повернувши територію, бездумно використовувати силу на цих територіях. Та? Тому ми говоримо, що всі процеси, наприклад, притягнення до відповідальності, вони мають базуватися на міжнародному праві, та, на принципах перехідного правосуддя. Коли ми говоримо про, наприклад, питання відновлення органів публічної влади, я про це говорила, нам дуже важливо розуміти, що за центр цього всього будуть люди. І, відповідно, вже зараз нам дуже важливо працювати з тими людьми, які будуть їхати на деокуповані території. Власне, ці програми, які розроблялися представництвом спільно з університетом Шевченка, ми закладали складові європейської інтеграції, міжнародного гуманітарного права, права прав людини міжнародного і так далі. І дуже важливо вже зараз працювати з людьми, які будуть їхати на деокуповані території і відновлювати ці території. І звісно, що питання права міжнародного, воно є одним з основоположень. Коли ми говоримо про європейську інтеграцію, це питання поваги до національних спільнот або національних меншин, корінних народів. І тут, якби в контексті мого мандату, питання Криму, нам є насправді чим хизуватися тут. Я вважаю, що дуже багато зробили своєї домашньої роботи і в законодавстві щодо національних спільнот, і в законодавстві щодо, наприклад, корінних народів. І зараз Україна показує ці результати і певну домашню роботу, яку ми не виконували тривалий час. Це правда. Та, тому, коли ми говоримо про європейську інтеграцію в контексті для мене, да, дуже важливому відновлення контролю над тимчасово окупованими територіями, то тут для мене питання прав людини є одним з ключових, повернення територій є одним з ключових, питання питання пов'язані з відновленням території у міжнародно визнаних кордонах. І питання того, що ми, звісно, що не можемо змінювати наші території, і в першу чергу наших людей, які проживають там, на будь-які, як би нам цього не хотілося, так, вступи до міжнародного товариства, ЄС або будь-якого. Пані Таніло, дійсно, якраз власне було цікаво почути вашу позицію, враховуючи, що євроінтеграція неможлива без якраз звільнення тимчасово окупованих територій.
Тому що ті моделі, які звучать в інформаційному просторі, зокрема досвід Федеративної Республіки Німеччина після Другої світової війни чи Кіпру, ситуація, яка є, тому безперечно для України важливим є саме відновлення міжнародно визнаних кордонів. Тому однозначно вся державна політика і власна суспільна думка має бути на це спрямована. Пан Міхал, прошу ваш коментар, власне, можливо, з вашого польського досвіду було б цікаво почути. Дякую. Доброго дня. Передусім, ви питали про ГУС, про досвід України, про те, що вдалося вам зробити. Я думаю, що перш за все, те, що вдалося нам зробити, це те, що ми маємо можливість сьогодні зустрітися тут в Києві, в вільному демократичному місті українському, і це передусім перша перемога на шляху до євроінтеграції, бо відомо, що без вдалого захисту столиці ніякої євроінтеграції б не було. Це по-перше. По-друге, в названні цього форуму ми маємо таку тріаду незламність, єднання, перемога. І я думаю, що якраз це стосується не тільки війни, але і шляху до євроінтеграції, тому що перемоги в розумінні вступлення до Євросоюзу не буде, якщо не буде єдності і незламності на цьому шляху не тільки політичного класу України, але і українського народу. І це також говорить про це досвід Польщі. Те, про що сказала пані Олександра, що в рейтингах більш за 80% українців вже сьогодні говорить, що вони за Євросоюз, за шлях до Євросоюзу, це вже набагато кращий показник, ніж був в Польщі, коли ми йшли до Євросоюзу. Тому що в польському референдумі 2003 року, правда, 77% поляків проголосувало за вступлення до Євросоюзу, але явка була не дуже висока. Явка була під 57 чи 8%. Тобто ефективна підтримка тих людей, які пішли на референдум і проголосували за, це було тільки 45%. Правда, сьогодні після вже 20 практично років Польщі в Євросоюзі, в нас підтримка інтеграції, підтримка євроінтеграції, підтримка нашої присутності в Євросоюзі як члена, як держави-члена досягає якраз тих 85%, як в Україні амбіції щодо євроінтеграції. Тобто це говорить про підтримку людей, яка в Україні вже є. Що стосується політичного класу, в нас ця дорога до в нас спочатку також на початку 90-х були дискусії, що нам вибрати, в яку сторону нам йти, чи треба йти до Євросоюзу, чи після падіння комунізму треба шукати якихось там нових формул. Але ці дискусії достатньо швидко закінчилися, і достатньо швидко ми дійшли до компромісу, що чи посткомуністи, чи колишня антикомуністична опозиція визнали, що єдиний вірний шлях – це дорога до Євросоюзу і до НАТО, тому що те, що ми не були членом НАТО і членом Євросоюзу, це не через наш вибір. Нам це забрали після Другої світової війни, коли ми не стали демократичною державою, коли ми нас не забрали до совєтського табору. Нас, поляків, і нас з вами. Якщо б ми мали можливість і демократичний вибір, я впевнений, що і українці, і поляки вже після Другої світової війни будували би з самого початку Європейське співтовариство і Північно-Атлантичний Союз. І якщо подивитись на те, які партії і які блоки в Польщі доходили до чергових рівнів євроінтеграції, то ми також побачимо цю єдність політичного класу, яка дуже важлива. Перемовини про асоціацію провадив ліберальний прем'єр-міністр, умову про асоціацію підписав уже правоконсервативний прем'єр-міністр, заявку на вступлення в Євросоюз подали посткомуністи, ми ввійшли до Євросоюзу формально під наступним посткомуністичним урядом і посткомуністичним президентом. Тобто ліберали, правиця і лівиця, ми разом йшли, тут були різні моменти і так далі, і так далі. Очевидно, були різні варіанти, різні суперечки, але все ж таки мета була однією. І я думаю, що те, що показує український політичний клас, я знаю, з моментами, суперечками, але щодо мети, головної мети щодо війни,
Цю єдність треба було б добре було б продовжити щодо також євроінтеграційних процесів, тим більше, що велика частина реформ на шляху до євроінтеграції це були реформи так за президентства Петра Порошенка, як і за президентства Володимира Зеленського. І останнє, про що я хотів би сказати, очевидно, ані Польща під час своїх перемовин з Євросоюзом, ані Україна сьогодні не залишається в якомусь вакуумі політичному чи регіональному. Дуже важливо лобіювати так серед членів, сьогоднішніх членів Євросоюзу, як і серед, як і співпрацювати, координувати свої дії з іншими кандидатами, країнами-кандидатами. Польща мала дві головні інтеграційні чи координаційні структури співпраці. Перший – це Веймарський трикутник з Францією і Німеччиною, тобто з найважливішими членами з Європейського співтовариства, а другий – це був Вишеградський трикутник тодішній, тобто з Угорщина та Чехословаччина, а потім Вишеградська група, тобто країн, які мали тільки амбіції вступлення в Євросоюз. Я думаю, що з точки зору України сьогодні таким треба так лобіювати серед членів Євросоюзу через Польщу як країну, найбільшу країну серед, я б сказав, групи підтримки, такої рішучої підтримки українських амбіцій щодо євроінтеграції, як і найважливіших членів Євросоюзу взагалі, тобто Німеччини і Франції, але також не треба забувати про те, що ви йдете до Євросоюзу разом з іншими країнами, кандидатами, в першу чергу Молдовою, але також і країнами Західніх Балканів. І, ну, слово вступу я хотів би завершити. Дякую, пане Міхале. Власне, короткий коментар хотів би з приводу ваших тез. Дійсно, як не парадоксально, війна дозволила нам позбавитися цих проросійських антидержавних політичних елементів. Зараз відбувається активна чистка, якраз, як ми бачимо, в сучасному українському парламенті, по суті, переважна більшість виступає за європейську інтеграцію, і це все ж таки є свідченням відображення тих суспільних настроїв. Звичайно, ця робота антидержавна, вона тривала, але зрозуміло, що ми в надзвичайних умовах, і тут цей консенсус є. Є розуміння, куди ми рухаємось, для чого ми це робимо. І це дійсно є гарною такою підтримкою, надією українців в умовах війни, тому що війна триває другий рік, і ніхто не знає, коли вона завершиться, а євроінтеграційна ідея, вона є, по суті, таким стимулом, який дозволяє триматися. Дякую. Пані Мар'яно, ви з нами? Вітаю. Мене чути? Так, чуємо. Так, дякую, пане Сергію, за слово, дякую за запрошення, колеги. Я б тут коротко хотіла окреслити кілька ключових досягнень, які, на мою думку, Україна і ЄС зробили разом на шляху до нашої європейської інтеграції, тому що колеги вже, в принципі, багато чого сказали. Я б виділила як одне з ключових досягнень, це сам факт того, що членство України в ЄС ми можемо говорити про те, що стало вже безповоротним. І тут я б сказала, що йдеться як про рівень Європейського Союзу, так і про український рівень. В самому ЄС 10 років тому, скажімо, існував такий політичний бар'єр, психологічний бар'єр щодо членства України, щодо статусу кандидата для України, щодо розширення в цілому. І, власне, заявка України на членство в Європейському Союзі в 2022 році, вона перезапустила цей двигун розширення і наразі вже в європейських столицях існує цей консенсус щодо того, що Україна стане членом ЄС, що Україна буде рухатись по цьому треку, буде відкривати переговори і таке інше. Єдине питання, яке зараз обговорюється, яким чином це робити. Але є безумовна ця згода, цей консенсус, що Україна буде належати до європейської родини, чого 10 років тому, скажімо, нас не було. І, власне, 10 років тому відбулося останнє розширення Європейського Союзу, коли Хорватія стала членом ЄС, тому можемо говорити про те, що зараз, через 10 років, дійсно відбувся цей суп з європейської сторони. Так само і з українського боку вже колеги згадували,
відбулось суттєве зростання суспільної підтримки щодо членства України в ЄС, і наразі українське суспільство не розглядає таку опцію, як відмову від європейської інтеграції. Тому в цьому контексті також є ось цей консенсус, є ось це рішення про те, що вступ до ЄС буде безповоротним. Другий позитивний момент, який я б окреслила, це те, що, власне, членство України в ЄС і, власне, самі відносини України з ЄС стали, перейшли на рівень партнерства радше, ніж раніше вони були на рівні учень-вчитель, коли ЄС мав більше повноважень мати дорадчу функцію щодо того, яким чином потрібно імплементувати ті чи інші реформи, як Україна повинна робити ті чи інші кроки для наближення до Європейського Союзу. Сьогодні ми говоримо радше про партнерство, про те, що Україна, українська дипломатія доволі чітко доносить свої переговорні позиції, відстоює свої позиції з певних ключових питань. І тому на цьому рівні ми теж можемо говорити про те, що відбувся великий прогрес у вирівнюванні так, ось цього нашого партнерства з Європейським Союзом. І третє досягнення, яке я б виділила, це те, що за ці роки європейська інтеграція стала реальною, відчутною для громадян, для українського суспільства, для української держави в цілому. 10 років тому, в 2013 році, люди фактично вийшли на вулиці за ідею вступу до ЄС як таку. Сьогодні, через 10 років, ми говоримо про те, що українці, українська держава відчувають реальні зміни. Вже колеги зазначали про безвіз, про освітню інтеграцію, про енергетичну інтеграцію, про наближення України до спільного ринку ЄС і таке інше. І, власне, угода про асоціацію з Європейським Союзом, статус кандидата на членство в Європейському Союзі, вони є великим поштовхом для проведення в Україні реформ в антикорупційній сфері, в сфері верховенства права та багатьох інших сферах, про які вже згадував сьогодні також і Іван Нагорняк та колеги. Тому я вважаю, ці три досягнення я б виділила такі ключові сфери щодо нашого прогресу за ці 10 років, як з боку України, так і з боку Європейського Союзу. Дякую, Маріан, за власне визначення ключових таких досягнень з боку власне експертного громадського сектору. Це дійсно важливо почути об'єктивний погляд людей, які займаються власне тими речами, які дозволяють її скоригувати державну політику і, власне, реагувати на ті виклики, які постають в процесі, власне, цих непростих євроінтеграційних процесів. І хотів би запитати, чи пані Валерія Іванова з нами, чи підключилась, тому що в неї паралельна нарада мала бути, бо вона обіцяла долучитися. За першої можливості ми надамо їй слово. Я тоді пропоную переходити до другого блоку, власне, сформулювавши його таким чином. Досягнення ми вже з вами визначили, власне, що Україні потрібно зробити першочергово. Тобто, на чому саме ми маємо сфокусувати свою увагу, яка має бути пріоритизація наша. Тобто, власне, це і можливий стан секторальної інтеграції, де вже, власне, є здобутки, але дійсно, де є можливості для покращення. Тобто, який досвід чи Україні потрібно вже напрацьовані моделі використовувати, чи все ж таки щось з врахуванням фактору війни модифікувати і, відповідно, реагувати. Хотів тебе почути, першу думку. Щодо секторальної інтеграції у сферах освіти і науки, у нас, в принципі, досі є угода про асоціацію, яка наступного року буде виповнюється 10 років. Якщо брати ці два блоки, розділ освіта, навчання та молодь, стан виконання угоди про асоціацію складає 94%, тобто це один з найвищих показників.
Що і в принципі багато змін відбулося для приведення системи української освіти до європейських стандартів. Це і трирівнева вища освіта, це і запровадження системи забезпечення якості освіти, це запуск незалежних інституцій, таких як Національне агентство забезпечення якості вищої освіти, Національне агентство кваліфікацій. Це розбудова системи освіти і навчання впродовж життя, це і запровадження підходів до дуальної освіти і багато іншого. У сфері науки так само це безперечно і запровадження грантового фінансування, створення незалежних інституцій, таких як Національна рада з питань науки та технологій, науковий комітет, це Національний фонд досліджень, який надає конкурсне грантове фінансування. Ну і безперечно, тут не можна не згадати участь України в рамках великих секторальних програмах. Це програма Erasmus Plus, програма з освіти, навчання, молоді та спорту. І в науці це програма «Горизонт 2020» і поточна програма «Горизонт Європа». Специфіка цих двох переговорних розділів, за які, власне, відповідає Міністерство освіти і науки, полягає в тому, що тут немає таких жорстких правил гри, немає потреби чітко переносити АКІ ЄС до національного законодавства. Наприклад, у сфері науки головним завданням національних урядів є забезпечення ефективної участі країни в рамкових програмах. В нашому випадку це насамперед «Горизонт Європа» і розбудова відповідної інституційної спроможності. Щодо освіти, то тут та сфера, яка також переважно координується національними урядами, і працює так званий відкритий метод координації, коли встановлюються наднаціональні цілі на рівні Європейського Союзу, а національні уряди фактично забезпечують їх досягнення, але вже тими методами на свій розсуд, власне. І тут основними актами є це фактично стратегічна рамка європейського освітнього простору, там де визначені як основні індикатори, яких має досягти кожна країна. До речі, одним з індикаторів це якраз є рівень досягнення основних видів грамотності відповідно до дослідження якості освіти ПІЗА. Буквально пару днів тому були оприлюднені результати чергового циклу, і в чергове, як кажуть, після кожного оприлюднення результатів ПІЗА ми маємо так званий ПІЗА-шок, коли результати невтішні, причому вони знизились не лише в Україні, хоча наша участь в цьому циклі ПІЗА – це взагалі вже такий безпрецедентна історія. 18 регіонів з 27 змогли взяти участь в цьому циклі. Я хочу нагадати, основний етап діти писали 10 жовтня, коли фактично відбулася масована атака на Україну, зокрема на Київ. І саме тоді українські школярі брали участь в цьому дослідженні в укриттях і з перервами, але все одно Україна взяла участь в цьому дослідженні. Але і в Європі якість освіти, тут є констатація, що вона відповідно до цих показників зменшилась, зокрема за рахунок тих 2 років пандемії. Це щодо шкільної освіти. Так само виставлені наднаціональні показники, такі бенчмарки і для освіти дорослих, для дошкільної освіти, для професійної освіти. І фактично для нас вказівником є ті цілі, які ми маємо імплементувати і досягти за допомогою розроблення власних національних політик. Хоча, безперечно, ми маємо рекомендації в звіті з останнього пакету розширення 2023 року, там, де є також набір тих реформ, які Європейська комісія наполегливо рекомендує нам втілити у сферах освіти і науки. Дякую, Олександр, пані Тарні.
Дякую дуже, пані Олександра. Я слухаю вас і багато чого для себе нового виберу. Бо, повторюся ще раз, я не є експертом, на превеликий жаль, в цій сфері, але на чому я би хотіла зупинитися і буду змушена бігти за 5 хвилин, буває вже наступну зустріч, що дійсно ті реформи, які є умовами, в тому числі для вступу, які, в принципі, нами вже почали запроваджувати багато років тому, і починаючи щонайменше з 14-го, власне, року, і це реформа місцевого самоврядування, це, звісно, що реформа антикорупційна, але, власне, хочу зупинитися на мандаті моєї роботи, бо ми розуміємо, да, що інтеграція до Європейського Союзу, вона неможливо без того, щоб не говорити нашим міжнародним партнерам, ми, власне, ми постійно спілкуємося з представництвом ЄС в Україні в тому числі, і відповіді на те, що буде після звільнення всіх наших територій, да? Підходи, які ми будемо запроваджувати на цих територіях. І, власне, підходи до питань притягнення до відповідальності, я про це вже коротко говорила, ключовий сигнал, що це має базуватися на міжнародному гуманітарному праві, принципах перехідного правосуддя, того, що на територіях на даний момент окупованих ми сприймаємо людей, які там проживають, я не говорю про російських громадян, українських громадян, як жертв окупації. Відповідно, притягнення до відповідальності лише за факт їх перебування на цих територіях не може бути. Звісно, що це зміни до нашого кримінального законодавства, які, власне, ми зараз впроваджуємо, це потрібно робити, і на це окремо фокус уваги приділяється з боку наших міжнародних партнерів, в тому числі з країн Західної Європи. Це є питання, які пов'язані з відновленням органів публічної влади на території півострова. Ми ж розуміємо, те, що реформа децентралізації, реформа місцевого самоврядування, вона почала ще в 14-му році, взагалі не охопила наші території в частинах окупованих Донецької, Луганської областей, власне, території Автономної Республіки Крим, міста Севастополя. І тому ми розуміємо, після відновлення контролю над цими територіями ми маємо всі ці реформи, які починалися ще з 2014 року, в тому числі децентралізації, реформи освіти, зокрема, мовна реформа і так далі, вони всі мають, звісно, що запроваджуватись, в тому числі на тимчасово окупованих територіях. Ми розуміємо, що одномоментно це все не запрацює, але, відповідно, ми готуємо підходи до такого перехідного періоду, коли ці всі реформи поступово, як і на всій території України, мають почати працювати. Звісно, що ці питання, які пов'язані з гуманітарними аспектами, і з питаннями освіти, мови, питання, які пов'язані з фактично очищенням простору від імперських комуністичних назв, наративів, протидії пропаганді. Тобто це все поступово теж має впроваджуватись. Ми як держава насправді тут працюємо дуже активно, і дуже важливо нашим міжнародним партнерам це постійно якби пояснюємо, що незважаючи на те, що і деокупація, і реінтеграція – це дуже складні процеси, ми вже зараз готуємось до цих процесів, ми розуміємо, що це буде складно, саме тому ми ці всі політики реінтеграційні готуємо вже зараз. Да? І ми, власне, отримуємо певні фідбеки від наших європейських колег про ті чи інші підходи, наприклад, люстраційні. Да? Коли ми говоримо про одну з найбільших країн Європейського Союзу, і, власне, наприклад, Німеччину, да? яким чином відбувалися люстраційні процеси східній Німеччині за співпрацю, наприклад, в Штаті. Да? Як це відбувалося, наприклад, як після завершення конфліктів, наприклад, в Балканах, да, як це відбувалося в країнах балтійських, в тому числі. Ті всі досвіди ми вивчаємо, отримуємо певні коментарі від наших європейських колег,
які помилки нам не варто, власне, допускати при впровадженні цих всіх перехідних періодів, перехідного періоду, перехідного, власне, законодавства. Тому на цьому я зупинюся. Щиро дякую за запрошення. Ми завжди є на зв'язку, ми готові співпрацювати з колегами з державних інституцій, звісно, що з академічним середовищем, які, власне, спільно і в комунікації, з координації з державними інституціями мають напрацьовувати цю візію і бачення. Тому ще хочу подякувати університету Шевченка за таку дуже плідну співпрацю у напрацюванні реінтеграційних політик для деокупованих територій. Дякую ще раз. Дякуємо, пані Таміло, за ваші рефлексії. Дійсно, тут коротко буквально хотів би сказати, що дійсно постійне представництво проводить активну роботу, яка необхідна, і дійсно це питання звучить, і саме основне, щоб це питання звучало не тільки всередині України, а також на міжнародній арені, тому важливо доносити ці сигнали, меседжі, що деокупація є ключовим. Також тут слід наголосити на тому, що активну роботу проводить Міністерство з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій спільно з Нацагентством з питань державної служби, якраз готується уже десант державних службовців, педагогів, що важливо, тому що коли стане питання, нам необхідні ці люди, які зможуть запустити всі необхідні процеси, і щоб ці території максимально швидко змогли повернутися в нормальний робочий ритм. І, наскільки я знаю, наш університет разом із представництвом напрацьовують і програми підготовки фахівців, публічних управлінців. Тому це все є комплексне питання, яке є важливим, і це дійсно є складовою нашого, тобто євроінтеграційного поступу. Тому це важливі речі, які ми маємо не забувати приділяти їй значну увагу. Ми вам щиро дякуємо за те, що знайшли можливість і взяли участь в нашій панельній дискусії. Пане Михайло. Передусім, євроінтеграція – це велике завдання. Для, з точки зору Польщі, вступлення в Євросоюз – це було завдання номер один взагалі. Так, якщо кажучи про історичну необхідність, як і про кількість речей, які ми мали зробити. Щоб вступити до Євросоюзу і виконати всі умови, нам треба було переписати майже 300 законів. Тобто практично економічних, різних, адміністративних і так далі. Правда, наша умова про асоціацію не була настільки всеохоплююча, як українська умова про асоціацію. Наша умова про асоціацію мала більш політичне значення. Ваша все ж таки в цій частині економічній має вже достатньо багато цього acquis communautaire, яке ви маєте прийняти до вступлення в Євросоюз. Тим не менш, це велике завдання. Так як для нас це було завдання номер один, так для вас, напевно, завдання номер два відразу після перемоги на війні. Також треба пам'ятати про те, що так з точки зору польського шляху до Євросоюзу, так і з точки зору українського шляху до Євросоюзу, це процес дуже складний, дуже тяжкий. Перемовини будуть тривалими. Буде там дуже багато різних суперечок і конфліктів з державами-членами самого Євросоюзу, тому що в великих частинах цього процесу є суперечні інтереси між Україною та окремими членами Євросоюзу. Очевидно, так і ми на нашому шляху до Євросоюзу, так і ви це доведете, що завжди можна знайти компроміс, завжди можна переписати якісь там перехідні періоди. В нас ці перехідні періоди були багаторічними. Наприклад, ми отримали доступ до ринку праці Євросоюзу тільки після 7 років членства. Деякі країни, правда, нам відчинили двері відразу, але деякі країни, як Німеччина і Австрія особливо, тільки після 7 років пройшло. Також з нашого боку були перехідні періоди, наприклад, щодо продажу землі громадянам інших країн Євросоюзу. І, напевно, так нам, я маю на увазі польський уряд, як і Україні, треба навчитися будувати ці компроміси вже на умовах такого нормального щоденного євросоюзного життя.
Першими спробами будувати такі компроміси, я не думаю, що вони дуже вдалі. Я маю на увазі польсько-українські перемовини щодо конфлікти щодо аграрного сектору, щодо продажу зерна, які теперішні конфлікти щодо транспорту. Це також частина спільної європейської політики в майбутньому. Тобто ми тепер на практиці можемо навчитися це робити, тому що потім було нам легше вже працювати так під час перемовин, які я сподіваюся, дуже швидко вже офіційно стартують перемовини щодо умов вступлення України в Євросоюз, як і після акцесії України, тому що це також буде щоденна робота з багатьма конфліктами, багатьма суперечками, в яких необхідно буде нормально домовлятися про компроміс. Пане Міхале, Мар'яна, будь ласка, вам слово. Дякую. Я б сказала, що наразі нам потрібно зосередитись на головному завданні – це відкриття переговорів про членство між Україною та ЄС. Власне, ми очікуємо це рішення на грудневому саміті, який має відбутися вже 14 числа, і політичним рішенням Європейський Союз має затвердити відкриття переговорів про членство України. Утім, наразі останнім часом ми бачимо доволі тривожні сигнали щодо того, що, можливо, відкриття переговорів не відбудеться на саміті у грудні, можливо, відбудеться у березні 2024 року. Тому, власне, для України пріоритетним зараз є цей напрямок, оскільки це є важливим наступним етапом у нашій європейській інтеграції після отримання статусу кандидата. Власне, і у цій площині є два моменти. Перший – це політичне рішення, яке має ухвалити Європейський Союз, і тут ми, власне, маємо попрацювати на дипломатичному рівні, на двосторонньому рівні з нашим сусідом з Угорщиною, яка відкрито заявляє про те, що буде блокувати рішення про відкриття переговорів, тобто це один аспект роботи. Інший аспект роботи – це до виконання самої рекомендації, які Європейська комісія надала Україні після отримання статусу кандидата влітку 2022 року. Власне, висновок Європейської комісії, який ми отримали нещодавно, буквально місяць тому, про те, як Україна рухається до членства в ЄС, він був для нас доволі позитивний, тому що Європейська комісія рекомендувала Європейській Раді відкрити переговори про членство України в ЄС. Утім, вони зазначили, що з 7 рекомендацій, які ми виконуємо вже майже півтора року, Україна все ще не довиконала певний відсоток цих рекомендацій, хоча більшість частини була виконана. Все одно є кілька пріоритетних напрямків, які Україні потрібно закрити, доробити для того, щоб ми впевнено могли сказати, що ми виконали всі вимоги, ми зробили всю домашню роботу, і надалі рішення є лише політичним з боку Європейського Союзу. І тут, власне, з 7 рекомендацій, ті кроки, які залишались невиконаними, це збільшення чисельності НАБУ, це антикорупційна сфера, і, власне, якщо не помиляюсь, цей законопроект вже був підтриманий у першому читанні. Також в антикорупційній сфері ми говоримо про збільшення певних повноважень НАЗК. Інші сфери – це так звана антиолігархічна сфера і ухвалення закону тут про лобіювання, який уряд вже ухвалив. І остання, власне, ключова сфера, щодо якої ще точаться дискусії, це, власне, внесення ще певних змін у законодавство про національні меншини. Пан Іван вже зазначав під час свого виступу, що, в принципі, існує певний консенсус між урядом і парламентом щодо того, як можна виконати обережно цю рекомендацію, щоб, з одного боку, дійсно досягнути певного компромісу з Європейським Союзом, водночас не нашкодити внутрішній українській політиці з цього питання. Тому я б сказала, що наразі відкриття переговорів і виконання технічних рекомендацій з боку української сторони, так само і дипломатична робота з
тими партнерами, які ще не ухвалили остаточне рішення щодо того, як вони будуть голосувати на саміті ЄС, чи будуть вони підтримувати відкриття переговорів з Україною чи ні. Ось ці два моменти є ключовими станом на зараз. А після відкриття переговорів, звичайно, тут вже починається велика робота щодо уніфікації українського законодавства і законодавством ЄС. І тут колеги вже зазначили, що це доволі тривалий процес, який Україні потрібно буде робити надалі. Утім, наразі все ж таки, як на мене, ключовий аспект – це відкриття переговорів. Чудово, дякую, Мар'яна. Дійсно, це, по суті, така мрія і дороговказ, який, я думаю, ще більше стимулює наше українське суспільство. І я думаю, що це все інтенсифікується і стане, по суті, таким якби моментом, який дозволить нам прискоритись. Хоча, звісно, зараз лунають певні моменти в пресі, що деякі країни, члени пропонують це питання не обговорювати, але сподіваємося, що європейське керівництво, керівництво Єврокомісії, Європейської Ради зуміють знайти дійсно аргументи, які уможливують необхідне для нас рішення. Пані Наталя Радчук з нами. Так, доброго дня. Пані Наталю, доброго дня, раді вас бачити. Вам слово, будь ласка. Вітаю, вітаю всіх учасників конференції від Міністерства молоді та спорту. Дякую організаторам за запрошення взяти участь у такому важливому обговоренні. Передусім я б хотіла згадати про те, що насправді українська молодь, вона була і залишається драйвером усіх реформ в державі. І якщо згадати важливі віхи європейської інтеграції і Євромайдан, який став поворотним моментом для України, і засвідчив, власне кажучи, підтримку суспільства напряму європейської інтеграції, ці всі успіхи, вони значною мірою забезпечені були участю, масовою участю і небайдужістю молодого покоління нашої держави. Європейська інтеграція протягом останнього десятиліття, як казали вже попередні спікери, залишається, має особливе значення для нашого суспільства. І в тому числі цей шлях є пріоритетом для реалізації державної і молодіжної політики, і політики у спортивній сфері. Відповідно до угоди про асоціацію між Україною та ЄС, сторони домовилися поглиблювати співробітництво та обмін досвідом саме в молодіжній сфері, у сфері неформальної освіти для молоді, співпрацювати у галузі спорту і фізичної активності з метою сприяння розвитку здорового способу життя, в тому числі молоді, просування важливих функцій спорту, освітніх та соціальних функцій. Я б хотіла додати до тез попередніх спікерок про настрої суспільства щодо європейської інтеграції і доповнити інформацію тим, як саме молодь ставилася і змінювала своє ставлення до євроінтеграційного порядку денного держави. Ми всі можемо прослідкувати теж значне зростання підтримки молодого покоління руху до ЄС. Адже ще, наприклад, у 2017 році, коли проводилося опитування настроїв і думок молоді, було зафіксовано, що близько 60% молодих людей вважають, що Україна має вступити до ЄС, і це наш шлях майбутнього, незворотній, єдино правильний. В той час більше 25% опитаних відповідали як такі, що не могли визначити щодо своєї відповіді. А вже тримаю саме в руках результати опитування, яке проводилось серед молоді під час війни, називається «Вплив війни на молодь в Україні». І важливим питанням, яке задали молоді у 2022 році, про те, наскільки ви підтримуєте євроінтеграційні процеси в житті України і
чи підтримуєте ви вступ України до ЄС, можна помітити, що вже 84% молодих людей повністю підтримують або скоріше підтримують цей шлях, який обрала Україна. Я б також хотіла зазначити кілька важливих речей, які наразі впроваджує на євроінтеграційному напрямі Міністерство молоді та спорту. Ми активно взаємодіємо з нашими стратегічними партнерами і впроваджуємо окремі амбітні проекти з країнами-членами ЄС, такі, наприклад, як обміни молоддю України та Польщі, України та Литви. Цей наш амбітний проєкт, якими ми пишаємося, і навіть наразі під час війни ми відновили ці обміни. Запрошую ознайомитися з інформацією про них і про деталі цих обмінів на нашій сторінці. А головна мета цих активностей – це, звичайно ж, налагодити міжкультурне спілкування між молоддю, між українською молоддю та молоддю наших стратегічних партнерів. Маємо дуже гарні результати, значну кількість молоді, яка взяла участь в цих обмінах, починаючи з 2017 року. І переконана, що найближчими роками ми наростимо кількість учасників, адже маємо амбіції щодо зростання цих активностей. І ще один важливий момент, на якому хотіла наголосити, про те, що дякуючи зусиллям, спільним нашим зусиллям з Міністерством освіти і науки, з нашими колегами на євроінтеграційному напрямі, ми змогли домовитися з Європейською комісією про окрему підтримку в рамках програми Європейського Союзу Erasmus+ для української молоді. Про це також згадувала моя колега з Міністерства освіти, про те, що Європейський Союз відкриває більше можливостей нашим учасникам. І саме серед цих нових відкритих можливостей – це додаткові можливості в рамках Erasmus+, а саме напрями по розвитку потенціалу у сфері молоді та спорту для українських молодіжних та спортивних організацій. Конкурс, черговий конкурс програми Erasmus+ на 24-й рік вже оголошений. А ми також запрошуємо ознайомитися з можливостями цього конкурсу. Програма Erasmus+ продовжує підтримувати Україну та її громадян через спільні проекти співпраці, проекти мобільності молоді задля розвитку нових навичок. Зокрема, є певні пріоритети в рамках цього конкурсу і боротьба з дезінформацією, і інтеграція наших тимчасово переміщених громадян у нові системи освіти, громади. Отже, не буду довго вдаватися в деталі, адже можна всю знайти інформацію на сторінках Міністерства молоді та спорту та Національного офісу Erasmus+, який є нашим партнером у впровадженні цих проєктів. Запрошуємо молодь та молодіжні організації активно брати участь у цих конкурсах задля, власне кажучи, розбудови потенціалу для нашої співпраці з європейськими партнерами. Ініціювати нові проекти, адже саме такі проекти і є прикладом практичної співпраці, практичного здобутку, який може отримати молодь від європейської інтеграції і від нашого наближення з Європейським Союзом. Ще раз дякую вам за запрошення. Будемо раді, якщо скористається молодь і молодіжні організації цими можливостями, як наявними, так і новими, які відкриваються. Дякую, пані Наталю, за такий анонс широких можливостей для молоді. Враховуючи, що в нас основна аудиторія – це студенти, тому, я думаю, для них буде багато чого корисного, і вони неодмінно скористаються тими можливостями, які пропонує європейська сторона. І, власне, це ще один буде з моментів, факторів для європейської інтеграції. Тому що нам потрібно просувати наші українські ідеї, показувати, що ми маємо, відповідно брати досвід, який є в європейських країнах. І, власне, ця синергія буде цим ключем успіху для нашої успішної європейської інтеграції. Пані Валерія не підключилася до нас. Не бачу.
Тоді пропоную, у нас є ще декілька хвилин, перейти до блоку питань-відповідей. Можливо, в аудиторії виникло запитання до спікерів, тому, будь ласка, піднімайте руку і, відповідно, такий форматі бліц, коротке запитання, коротка відповідь, щоб ми максимально були встигнути. Прошу, будь ласка. Спочатку ви хотіли. Дякую. Дякую усім учасникам дискусії за цікаві дуже доповіді. Дякую за запрошення на дискусію. Я в контексті сьогоднішньої звати Анатолій Курносов, я представляю Державний аналітичний центр політичних спів і доктрина і українсько-польську медіаплатформу, як аналітик займається дослідженням українсько-польських стосунків, якраз тут присутній пан Мікал. Хочу в цьому контексті нинішньої теми додати буквально кілька реплік, що стосується євроінтеграції. Знаєте, ми нещодавно з колегами реалізовували один грант по протидії російській дезінформації і пропаганді. Ми досліджували, як російська дезінформація і пропаганда транслюється на Польщу і на Німеччину, і ми прагнули показати таким чином не лише спростувати ці основні фейки, бо їх там фактично від весь цей потік спростувати неможливо, але і показати, як це виглядає з точки зору для поляків, для німців, як це виглядає і сприймається з точки зору України. Тобто ми знаємо, що і Польща, і Німеччина також активно працюють в цьому напрямку, але ми сподівалися, що наш пункт бачення буде цікавим. Я в цьому контексті переконаний, що дуже багато проблемних питань, які виникають і виникатимуть між нами і нашими сусідніми країнами, вони ще причиною є одна з того, що ми не до кінця добре розуміємо один одного. Тобто тут проблеми існують дуже часто в комунікаціях. Тобто ми, наприклад, замало уваги звертаємо на ті проблемні питання, які турбують ті суспільства, які знаходяться поруч з нами. Так само і інші суспільства, можливо, не до кінця розуміють ті проблеми, які існують у нас. Тобто, і якби, скажімо, цього розуміння було між нашими державами і суспільством більшим, тих проблемних питань виникало б менше. Скажімо так, недавно він з моїх знайомих польських мені надіслав там інформацію про те, що йде дебати з приводу вітрогенерації в Польщі і встановлення вітряків, і там йде одне з питань. Там 300 метрів чи 1000 метрів можна ставити ці турбіни поблизу будівель. Я кажу, відповідно, знаєте, от, а в нас проблема, якщо в Польщі там 300 чи 1000 метрів – це наближення, це погано, то в нас, коли падають уламки від ракет за 300 чи 1000 метрів будівель – це добре. Тобто це не в плані там звинуватити, це просто в плані показати відмінності, як одні й ті самі речі приймаються по-різному, бо Україна не замислюється над тіма справді багатьма речами, з якими ми вже стикаємося, і ми ще стикнемося на шляху до європейської інтеграції. А ті суспільства, які вже там, вони це прийшли, і вони це бачать трошки з іншої сторони. І наостанок теж хочу заохотити, я недавно був на презентації Бюро програм ЄС «Креативна Європа», і знаєте, там на презентації спікери сказали, що цього року збільшується фінансування цієї програми з боку ЄС практично вдвічі. Це з одного боку визнання заслуг України в напрямку європейської інтеграції, а з іншого боку це такий і тест, і стимулювання наступного кроку. Тобто чим більше організації громадянського суспільства, рухи беруть участь в подібних програмах, тим більше це саме розвиває оці комунікації, бо там найбільша частина фінансування присвячена медіа. Медіа розуміються в Європі не так, як в нас, не так, як ЗМІ. Це більше років комунікації між суспільствами. Тому вас, як молоде суспільство, як людей, які тільки починають свою активну громадську діяльність, то заохочую слідкувати за цими програмами і якомога більше долучатися до них. Дякую. Дякую за вашу ремарку і запитання, і будемо завершувати.
Дякую. Мене звуть Лукашук Андрій, я студент 4-го курсу історичного факультету кафедри новітньої історії України. У мене запитання виникло, ми трішки вже згадували про політику національних меншин в Україні і євроінтеграційні процеси, зв'язані із цим. Тому я вирішив запитати, як виконати вимоги Європейського Союзу, дозволити національним меншинам розвивати свою мову, свою культуру і зберегти, власне, національне «я». У нас вже були моменти в нашій історії, коли можна було впроваджувати регіональні мови, але це перетворилось в дискримінацію на цих територіях української мови, недопущення її розвитку на цих теренах. І яким чином можна буде зробити таким чином, щоб саме українська мова, вона розвивалась, так, але і розвивалась мова і культура національних меншин на цих теренах. Дякую. Це конкретно до кого, чи це для всіх? Будь ласка, колеги, по ремарці, якщо стосується тематики. Да. Олександр, будь ласка. Я як справжній державний службовець згадаю 19 статтю Конституції про в межах і в спосіб. Тому коментуватиму виключно в частині освіти. В свій час рамковим законом про освіту 2017 року було запроваджено, що мовою освітнього процесу було констатовано, є державна мова меншин для тих осіб, які належать до національних меншин, мови яких належать до країн Європейського Союзу, встановлюються певні особливості здобуття освіти. В свій час, 2017 року, закон про освіту був аналізований Венеційською комісією, це комісія Ради Європи за демократію і право, і були надані так звані рекомендації Венеційської комісії. Власне, це всі ті рекомендації, які весь час згадуються, продовжують згадуватися і в нових висновках Венеційської комісії щодо закону про національні спільноти України, і, власне, в висновках Європейської комісії, яка в цих питаннях покладається на експертизу Венеційської комісії Ради Європи. Коли був прийнятий 20-го року закон про повну загальну середню освіту, бо, як правило, всі ці питання стосуються саме рівня шкільної освіти, оскільки з огляду на автономію університетів ці питання, як правило, не піднімаються. Були запроваджені певні моделі вивчення державної мови в поєднанні з мовами національних меншин. І я хочу нагадати, що ми зараз говоримо про мови меншин, які належать до мов країн Європейського Союзу. Тому що російська мова, починаючи з 20-го року, не є мовою навчання в українських закладах загальної середньої освіти. Закінчився перехідний період, і всі школи, які де навчалися російською мовою, вони тепер навчаються виключно державною. Так от, власне, фактично це було каменем зіткнення з окремими нашими партнерами європейськими, чиї меншини проживають в певних регіонах України. Я хочу наголосити, що відповідно до тих пропозицій того закону, Івана Горняк його вже згадував, це комплексний закон, який внесений на розгляд Верховної Ради України. Наскільки я знаю, буквально вчора-сьогодні він розглядається комітетами Верховної Ради і, певно, найближчим часом буде винесений в залу. Фактично, коригуються деякі норми закону про повну загальну середню освіту і разом з можливістю вивчення навчання рідною мовою є обов'язкові дисципліни, обов'язкові предмети, які мають обов'язково вивчити державну мову. Бо ці діти, вони є громадянами України. І знання державної мови, на чому стоїть, в принципі, і Міністерство освіти, і багато інших інституцій, це позиція уряду, що мови, знання державної мови є можливістю саме реалізації в Україні.
є можливістю вступати до закладів вищої освіти, є можливістю повноцінно працювати, в тому числі і на державній службі. Це стосується освітньої складової. Більш того, станом на зараз діють умови, коли приватні заклади освіти, які функціонують не за кошти українських платників податків, вони мають можливість надавати освіту, шкільну освіту тими мовами на їхній розсуд, тобто мовами національних меншин, які належать до держав, до мов держав Європейського Союзу. Власне, це щодо освіти. Закон комплексний, там є багато змін щодо закону про медіа, закони про місцеве самоврядування. Тут, я вважаю, мають профільні експерти коментувати. Дякую. Дякую, пані Олександро, за таку розлогу роз'яснення і поняття. Дійсно, сьогодні цей законопроект вранці в комітеті з питань інтеграції до ЄС розглядався. Власне, чому Івана Климпуш-Цинцадзе не змогла до нас долучитися, хоча дуже хотіла. І, власне, прийняття цього законопроекту, по суті, буде виконанням однієї з семи рекомендацій, які дозволить прийняти, я сподіваюся, позитивне рішення 14-15 грудня на саміті Ради ЄС. Тому, власне, як бачимо, робота триває, відповідно, всі ми тримаємо наші кулачки за те, щоб все залишилося успішно і була зроблена чергова успішна робота. Пане, якщо можна коротенько. Щодо нацменшин, я можу сказати тільки те, що Євросоюз, звісно, дуже вразливий щодо прав нацменшин. Ну і кожна демократична країна має дозволити нацменшинам, має шанувати їх права. Правда, в Польщі, якщо що стосується в Польщі, наші нацменшини, тобто наші мови наших нацменшин чи регіональні мови, вони ніколи не викликали загрози якісь там сепаратистські чи чогось такого. Тобто в нас не було такої проблеми. Так, наші нацменшини це німці, українці, білоруси, якашубська мова окрема. Є, правда, в Польщі дискусії, наприклад, чи вважати силезьку мову окремою мовою чи ні. Сьогоднішній уряд каже, що ні. Новий уряд, який прийде до влади, напевно, у вівторок або середу, там є інший стосунок, трошки, можливо, що вона буде визнана. Але це все ж таки такі дискусії не системні, як я б сказав. Щодо України, що стосується України, а особливо російської мови, то тут Україна в особливій ситуації, тому що в Польщі не було ситуації, коли ми, наприклад, говорили про право нацменшин, у нас не було мови, яка була б не тільки мовою окремої нацменшини, але ще була б інструментом дискримінації польської мови і інструментом імперського володіння країною. Так? Тому я думаю, що Євросоюз якраз зі зрозумінням підійде до окремого досвіду України щодо російської мови. Оскільки я не великий спеціаліст по нацменшинах, то я б тут поставив точку. Дякую, пане Міхал. Маріано, може, у вас буде ремарка ще? Я не є профільним експертом так само з національних меншин. Я б єдине, що коротко тут додала, що насправді у нашому діалозі з європейськими партнерами є розуміння про те, що навіть у новому вдосконаленому законі не буде вноситись змін і правил щодо російської мови. Українська сторона це чітко артикулювала, що це є неприйнятним для нас. І європейські колеги з цим погодилися. Утім, все одно є ось ця вимога внести певні зміни у законодавство щодо мов національних меншин, які є членами Європейського Союзу. І для нас це важке питання щодо того, як знайти дійсно цей баланс між компромісом з європейськими колегами для подальшого просування до членства і для збереження дотримання певних питань національної безпеки. Утім, є розуміння, що все одно необхідно буде певним чином запровадити цю рекомендацію для того, щоб знову ж таки ми мали можливість сказати, що Україна зі свого боку виконала всі технічні умови, і тепер це є лише і тепер можливе питання блокування переговорів про членство є лише питанням політичних забаганок, скажімо, тієї ж Угорщини. Тому для України це є важливим моментом для того, щоб
ми були, щоб ми мали сильну переговірну позицію, і тому саме наразі ось цього тижня парламент розглядає цей законопроект. Тому будемо слідкувати за процесом і будемо дивитися, як буде розвиватися ситуація в цьому місці. Дякую за коментар, за ремарку. Власне, на цьому я хотів би подякувати всім експертам і спікерам, які, власне, взяли участь в змістовному обговоренні і надали свої фахові експертні оцінки і міркування. І, власне, завершити нашу розмову я хотів би словами двох таких ключових людей у частині євроінтеграції, власне, Жана Моне, який є одним з ідеологів. Власне, він в своїх спогадах писав таке: коли ідея відповідає необхідності епохи, вона перестає належати людям, що її вигадали, і стає сильнішою від тих, хто перебрав на себе її виконання. Власне, ми зараз якраз перебуваємо в цьому стані, і відповідно ми маємо взяти це на озброєння і, по суті, як дороговказ. І, звісно, не можемо згадати буквально останню тезу президентки Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн під час її виступу про стан функціонування Європейського Союзу за 2023 рік. Власне, вона сказала наступне: «The future of Ukraine is in our youth». Я думаю, що це відповідь на те питання, де наше місце. Україна – це Європа. Дякую всім. Робимо коротеньку перерву. За 15 хвилин чекаємо на другій панельній дискусії. Дякую.